Маски шоу з політичним підтекстом. Напередодні у Дніпропетровську невідомі у масках намагалися спалити червоний прапор з радянською символікою на очах у комуністів. У міліції встановили особи затриманих. Докладніше у матеріалі наших кореспондентів. Востаннє комуністи і свобода зіткнулися в області на День Незалежності. Тоді не минулося без постраждалих. Зараз сценарій інший. До комуністів, які агітували в центрі міста, раптом підбігли невідомі в чорних масках. Їх було близько півтора десятка. На цих кадрах видно, як вони схопили радянський прапор та облили його бензином, але... Питались зжечь флаг комуністичної партії, тому ми їм не дали це зробити. Комуністи певні, провокація напряму пов'язана з їхньою акцією. Це було зібрання по ініціюванню всеукраїнського референдуму. Трьох чоловіків доправили в управління. В міліції запевняють, молодики назвалися членами свободи. Питались спровоцювати масові безпорядки. На замечання роботи комуніціонерів, тому задержані. Чи намагалися спалити прапор у міському осередку свободи, від відповіді ухиляються. Кажуть лише, затримали однопартійців, які випадково проходили мимо. Я не пам'ятаю, щоб вони були в масках, але я знаю, що хтось був в масках, але це їхній вибір. У нас немає ніякого закону, який би забороняв знаходитися в масках. А ось як коментують інцидент лідери свободи і КПУ в Києві. Ну, що я буду коментувати, якщо я від вас тільки чую вперше? Якщо дивитися все, що пишуть в інтернеті, не гнівайтеся, ну то, що на паркані пишуть. У вас солідна кампанія телевізійна, ви ж всяку гадість не можете показувати. Це лишній раз свідчить тільки про те, що якраз якщо це свободовці і націоналісти, то вони діють по указанню влади і разом з владою. Вся ця історія завершилася під вікнами Дніпропетровського райвідділу міліції. Розгорнувши прапори, свободівці вимагали звільнити затриманих. Один за всіх! І всі за одного! За рішенням суду їх відпустили, зобов'язавши сплатити штраф – по 136 гривень. Олександр Казакова, Наталя Грищенко, Євген Коденцов. Новини телеканал «Інтер» Дніпропетровськ.